Чотири континенти на одному фестивалі. Саме так, втретє в Ужгороді з 20 по 22 вересня відбудеться міжнародний молодіжний фестиваль «Beauty Around Me», мета якого – показати, що для дружнього спілкування немає перепон і бар'єрів. Адже не знаючи мови, люди комунікують за допомогою міміки, жестів і досягають спільної мети. Перший день, фактично, він буде спрямований на учасників фестивалю, і де вони просто зможуть познайомитися, представити себе. Другий день ми для них робимо командні ігри, тому якщо в п'ятницю по місту ви побачите групи людей в однакових футболках, це буде 6 команд, які бігають по місту, веселяться, співають, виконують якісь дивні завдання. А це наш фестиваль. Загалом гостями фестивалю стануть 90 учасників, багато з яких участь в дійстві беруть не вперше. Показовим є не лише бажання минулорічних учасників знову долучитися до фестивалю, але й той факт, що після фесту їх запрошують до співпраці в інших країнах. Цього року у фестивалі беруть участь Словаччина, Угорщина, США, Індія. Ну, звичайно, представники різних областей України, представники країн африканського континенту, це буде Нігерія, Лівія і, можливо, Зімбабве і Вірменія. Третій день пройде у форматі вже зовсім звичного фестивалю зі сценою та тематичними локаціями, відвідавши які, хтось може зробити собі мехенді, приміряти сарі чи скуштувати традиційну їжу того чи іншого континенту. Гармонійне, унікальне поєднання формальної і неформальної частини для лишній раз демонстрації того, наскільки не тільки Закарпаття, а взагалі Україна – це багатонаціональний, багатокультурний край, який завжди відкритий до співпраці і партнерства. Спільні у своїй унікальності учасники фесту продемонструють усі грані прекрасного – внутрішньої і зовнішньої краси, гармонії дружнього спілкування поза межами громадянства, національності, мови та релігії.